Ідентичність може бути різною. Зв'язок взагалі людини та міста у контексті ідентичності дуже складний, тому що ми взагалі маємо дуже багато прикладів в історії культури, в історії літератури, де цей зв'язок проілюстрований. Мені тут зараз, наприклад, згадується роман Валер'яна «Підмогильного місто». Так? І там цікаво, Підмогильний пише, що, по суті, місто немов нависає над героєм, і від нас є щось більше, і ми нічого не можемо з цим зробити. І місто – це безпосередньо щось більше і щось завжди значніше, аніж ми. Місто безпосередньо впливає на ідентичність, більше того, воно формує ідентичність, формує людину, але й водночас ідентичність формує місто. В цей час в Санкт-Петербурзі, в університеті, вчиться хлопець з України, з Конотопа, Максим Парпур. Якусь особу Мацапуру, Максим Парпур, якусь особу Мацапуру там жарили на шашлику. Гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку. Кривив душею для прибитку, чужеє віддавав печать. Без совісті і Бога бувши, і 8-му заповідь забувши, не вкради. Чужим пустився промишляти. І всі зрозуміли, про кого мова. От така була помста товариша Котляревського для Максима Парпури. Але це його підштовхнуло. До речі, Парпура тут зробивши словник українсько-російський, це ж тут українська мова, що там 215 слів. Значить, перед нами Луцька надбрамна вежа. Пам'ятка архітектури 16 століття. І, власне, з цієї вежі 450 років назад починалося місто Острог. Це був центральний в'їзд в місто зі сторони міста Луцька. Тому він називається Луцькою, а надбрамна, тому що це ще були в'їзні ворота. Оборонна споруда і, власне, в'їзна брама. Збереглася так, непогано. Реставрувати почали її в 1975 році. Почалися реставраційні роботи. Мета була тут такий відкритий харчоблок. Тут мала бути їдальня, кафе і ресторан. Ресторан чуть ли не під відкритим небом. Ну, це таке. Але потім схаменулися, тому що містечко маленьке, ресторани вже були, а в записниках музею краєзнавчого було багато стародавніх книг. І за підтримки, фінансової підтримки Товариства книголюбів України почали робити музей в 1980 році. А 10 грудня 1985 року цей музей відкрився. Через цю браму в наше місто потрапляли відомі історичні особи. Петро Конашевич Сагайдачний прийшов навчатися в Острозьку академію, власне, через цю браму. Іван Федоров друкував тут книжки. З підтримкою князя Константина і племінниці також. На білому коні сюди заскакав до нас, прискакав Богдан Хмельницький у 1648 році.
Історія княжого роду Острозьких починається відтоді, як князь Федір, син Данила, успадкував від батька містечко Острог. З тих пір він та його нащадки почали іменуватися Острозькими. В останні роки життя князь Федір, відійшовши від мирських справ, прийняв чернечий постриг під іменем Феодосія. Тому саме у образі святого монаха Федір представлений у скульптурній композиції, встановленій на центральній площі міста. Поруч із Федором у бронзі вилиті два його нащадки – великий гетьман литовський Костянтин Іванович та його син Василь Костянтинович. Цей пам'ятник встановлено на честь трьох найшанованіших представників роду Острозьких. Кожен із них, розширюючи свої володіння, також суттєво посприяв розвитку свого родоначального граду. Я хотів би зазначити, що рід князів Острозьких, господарів цього замку, чиї портрети ми бачимо на стінах, 3 століття відігравав провідну роль в історії українських земель, Східної Європи, всього православного світу. З цього роду вийшли визначні воїни, полководці, покровителі православної церкви, в тому числі 2 святих. Засновники і будівничі міст, укріплень, церков, монастирів, шкіл, друкарень, видатні меценати і просвітителі. Князів Острозьких було, навіть не спеціалісти стверджують, біля сотні міст і замків на територіях сучасних України, Білорусі, Литви і Польщі. Центром володінь князів Острозьких було їхнє родове гніздо – Острог. Тут, наприкінці 16 століття, на кошти князя Василя Костянтина та його племінниці Гальшки створюється перший вищий навчальний заклад Східної Європи – Острозька академія. Заклад, що поєднав у собі східнослов'янську та західноєвропейську культури. У комплексі з академією в Острозі було створено передову друкарню, яку очолив Іван Федоров. Результатом його співпраці з академічним осередком вчених під керівництвом Герасима Смотрицького стала Острозька Біблія – перше повне видання всіх книг Святого Письма церковнослов'янською мовою. У 2016 році Острог відзначає відразу 2 великі події – 440 років із дня заснування Острозької академії та 100-літній ювілей Острозького краєзнавчого музею. На цей рік у місті заплановано велику кількість заходів, покликаних на всеукраїнському рівні заявити про важливість острозької культурної спадщини. На початок 17 століття Острог займав центральні позиції у політичному та культурному житті Волині. Князі Острозькі були одними з найбільших та наймогутніших землевласників Великого князівства Литовського. У їх володіннях знаходилось 24 міста і понад 5000 сіл. Подивіться на карту Хмельницької, Тернопільської, Рівненської, Житомирської областей, що не містечко, значить, якійсь великій аристократичній родині належало. І причому дуже багато в цьому переліку колишніх володінь саме князів Острозьких. Подивіться на карту південно-східних воєводств Польської республіки.
Тарнув, Островець Святошинський, Пшеворськ, старе українське місто Переворськ, Ярослав, Канчуга і багато-багато інших. Попри те, що володіли цими містами люди, можливо, приналежні до східної християнської традиції, розбудовувалися надзвичайно активно, в них будувалися не тільки православні церкви, а римокатолицькі храми, і монастирі, і синагоги, і протестантські збори. Ці люди були толерантними. Вони хотіли, щоб їхні піддані, їхні слуги жили в комфортних умовах, і вірно їм служили, і платили податки, і мали якусь оборону від татар чи якихось інших ворогів зовнішніх. Ці люди різних мов і релігій, що селилися в Острозі, раз вони платили податки і захищали своє місто, розраховували, що вони мають на певні права. І уявіть час, той приблизно час, про який ми говоримо. Час, коли в Острозі постала Острозька Слов'яно-Греко-Латинська академія, 1576 рік. За 4 роки до цього було криваве вогнище Варфоломіївської ночі у Парижі. Ішли гугенотські війни, гинули тисячі людей у війнах між протестантами і католиками на просторах європейських країн. Невдовзі на півночі у теперішній Росії почалися протистояння між прихильниками старого і нового обрядів. І знову тисячі людей йшли у вогнище. І в цих умовах землі України, Білорусі, Польщі, Литви були вогнищем релігійної свободи. Дійсно, існує такий образ, дуже усталений, поборника православ'я, людини, яка життя віддала заради опіки над церквою. Тим не менше, звертає особливу увагу кілька обставин його життя, які показують, що картина, напевно, була дещо складнішою. Так, можливо, ми не маємо справу з рівнітелем православ'я, а людина, яка дійсно переживала про свою церкву, але не відсторонювалася від зовнішнього світу, яка могла контактувати спокійно і з римокатоликами, і з протестантами, і навіть з представниками унійної церкви, тієї, проти якої він начебто боровся. Тобто, дивіться, поглянемо на родину князя Василя Костянтина. Крім його синів, двоє з яких з православ'я перейшли на римокатолицизм, і одного, який залишився при вірі батьків, в цього князя було ще 2 дочки. Старша дочка вийшла заміж за протестанта, і молодша дочка вийшла заміж за протестанта. Причому один з цих чоловіків належав не до давніх протестантських течій, лютеранства чи кальвінізму, а був аріанином. І зрозуміло, що рішення про одруження приймалося не дочкою князя Василя Костянтина по любові, а батько. Він просто укладав такий династичний шлюб для того, щоб добитися хороших зв'язків, політичних і всяких інших з кланом Кішок. А саме за Кішку вийшла ця його дочка Гальшка Острозька. І як це так? Рівнітель православ'я видав за єретика, за людину, яка трійцю не визнає, своє дитя. Це нам показує, що щось в цій свідомості людини відверто православної, ортодоксальної, було не так. Давайте згадаємо про те, що після Берестейської унії 596 року було ще кілька спроб знайти порозуміння між православними, римокатоликами і визнавцями папи східного обряду, тобто представниками унійної церкви.
і князь Василь Костянтин в налагодженні такого діалогу брав участь. Тобто Берестейська унія не стала тим рубежем, після якого він замкнувся в собі і не приймав нічого нового. Насправді Василь Костянтин Острозький був людиною мудрою, розумною, гнучкою, людиною, яка шукала певні шляхи для порозуміння. Те, що його нащадки змінили свою конфесійну приналежність, це треба розглядати в кожному окремому випадку осібно. Вони були протекторами Київської православної митрополії, Православної церкви України і Білорусі в складі Константинопольського патріархату. І князь Василь Костянтин, коли помер, не залишив своїх політичних спадкоємців. Молодший син князя Олександр, до речі, батько Анни Алоїзи, помер отруєний у 33 роки. Старший син князя Іван за життя батька ще перейшов на латинський обряд. І хоч не відзначався релігійною нетерпимістю, але все одно православні українці і білоруси залишилися без визнаних лідерів, які їм сотні років були князі Острозькі. А пусте місце порожнє не буває. Замість нащадків Володимира Великого, роди яких перервалися або перейшли на латинський обряд, православний табір України і Білорусі, який не тільки втратив свій людський потенціал, але навпаки зміцнив його. Бо саме православні українці, і білоруси, і поляки, що втікали сюди, переходили на українську мову, приймали православ'я, заселили правобережну Україну, заселили лівий берег Дніпра, оте, що ми називаємо Полтавщина, Чернігівщина, Слобожанщина, а хтось мав їх очолити. І ось замість давніх княжих родів, нащадків Володимира чи Гедеміна, очолив православний люд України, козацький табір, колективний лідер, військо Запорозьке. Тут на чорному коні князь, а на передньому плані в червоних шароварах сотник його надвірної хоругви Северин Наливайко. Тут скульптура у нас його. Він потім покинув службу, потім повстання Наливайка, і він був страчений в Варшаві в 1597 році. Рідний брат його Дем'ян був діячем тодішньої академії, священником нашої церкви. Ну, ще один з діячів Острозької академії, молоді роки тут вчився, це Сагайдачний. От його скульптура. На місці цього п'ятиповерхового будинку на початку 17 століття стояла така досить велична будова. Ізуїтський колегіум, який будували на прохання внучі князя Константина Острозького Анна Алоїзи Хоткевич. Будували за проєктом дуже відомого італійського архітектора того часу Бенедикта Моллі. Центральний вхід з костелом і корпуси, які йшли так аж до татарської вежі. Він був збудований в 1624 році, а через 24 роки, в 48-му, почалася Хмельниччина, визнана війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Був в Острозі Хмельницький, тут, до речі, написав свій третій універсал. І ця пам'ятка архітектури була дещо зруйнована, скажімо так, м'яко.
те, що козацька сила всередині 17 століття зруйнувала єзуїтський колегіум, потрібно питання розглядати значно ширше, як себе поводило військо в період бойових дій, так, в період воєнного часу. Місто було надзвичайно багатим. Вояків цієї армії Богдана Хмельницького цікавили не тільки якісь високі такі матерії, ідеали, швидше за все не це. Так? За певні політичні права, свободи боролася старшина і гетьман. Вони знали, що ми хочемо цими бойовими діями отримати, за що ми боремось. А вояки, заходячи в місто, думали, боюсь, не про високі матерії, а про здобич. Козацтво – феномен, який виник порівняно пізно, в 16 столітті. Виник він на межі між слов'янським світом і тюркським світом. До речі, слово «козак» тюркського походження. І в середовищі козаків було чимало тюркських родів. Тобто козацтво – це є своєрідний синтез слов'ян і тюрків. Воно сприймалося неоднозначно, в тому числі і українським населенням. Принаймні, от бачите, якщо говорити про правобережну Україну, то на правобережжі козаків швидше сприймали в негативному плані. В гетьмана Богдана Хмельницького є багато охоронних універсалів, написаних на ім'я його ж власних полковників, сотників, де він наказує під карою смерті не руйнувати, не псувати, увага, православні монастирі і церкви. Це що означає? Що псували і руйнували. Не йдеться про єзуїтський колегіум там, чи кляштор римокатолицький. Йдеться про сакральні об'єкти, які належать до нашої релігії, до нашої конфесії. Значить, чому вони руйнувалися? Тому що козацьке військо, входячи в місто, яке вважало ворожим, вдавалося до покарання місцевого населення, часто його грабувало, чинило каральні акції, і точно до таких же акцій вдавалося військо коронне. Дійсно, козаки займалися добитчеством, робили наїзди не тільки на татар і турків, але й наїжджали і на своїх людей. Ну, згадаємо те, що перше велике повстання козаків відбулося проти князя Острозького. Василя Костянтина і Януша Острозьких – це повстання під проводом Косинського. Тому що для козаків, в принципі, не було великої різниці, кого грабувати. Вони жили саме із такого грабунку. Результатом козацького повстання 1648-49 років стала Зборівська мирна угода. Згідно з нею, король визнавав самоврядність війська Запорозького у межах Київського, Чернігівського та Браславського воєводств. На цих територіях відновлювалась у своїх правах православна Київська митрополія. Київський митрополит та двоє єпископів мали увійти до складу Сенату Речі Посполитої. У цей же час загострені антисемітські настрої на території Гетьманщини призводять до позбавлення права євреїв на проживання у козацькій автономії. Острог у складі Волинського воєводства залишається під владою польського короля. Справа в тому, що в Речі Посполитій існував так званий ВААТ. ВААТ – це в перекладі з івриту означає «рада», ВААТ 4 земель. Тобто ВААТ найбільших 4 складових Речі Посполитої. Тобто Великої Польщі, Малої Польщі, Червоної Русі і Волині. І відповідно у кожної з 4 частин ВААДу був свій центр. Волинський центр був в Острозі. Повстання під проводом Хмельницького, яке, як на мене, то радше мало негативні для нас наслідки, ніж позитивні. Бо, по-перше, відбулася страшна депопуляція території України, загинули мільйони людей під час цього повстання. Не будемо говорити, хто винен, хто не винен, але так було. Фактично, завдяки повстанню Хмельницького українці втратили міста. Ми стали з того часу сільською нацією.
Найбільший розквіток єврейської громади він припадає саме на 16-17 століття. Ну і відповідно Острог був регіональним центром, тобто поряд із Львовом, поряд із Познанню і Краковом. То можете собі уявити, наскільки потужним було саме місто і наскільки сильною була сама єврейська громада Острога. Коли ми говоримо про те, що ми нащадки козацького роду, це просто гарна метафора. Ну, гімн співається, що ми нащадки козацького роду і так далі. Але це є продукт міфології, причому міфології досить пізньої, яка з'явилася в 19 столітті. Не маючи, скажімо, тяглості традицій, почало відбуватися скоріше конструювання традицій, аніж їх реконструювання, відродження. І через те от вишиватництво – це, на мій погляд, якраз і є наслідком того, що була втрачена, так би мовити, органічність традиції, і відбулося їх, скоріше, конструювання за допомогою, в тому числі, наприклад, медійних різних технологій. Humanistyka, jak każda nauka, polega na tym, że wymaga myślenia. Że człowiek jest istotą myślącą, sam musi wartościować pewne rzeczy. Nie da się na siłę utworzyć historii Ukrainy w ten sposób. Ona jest i trzeba tą historię pisać tak, jaką była. Trzeba opisać dokładnie czasy Wielkiego Księstwa Litewskiego, czasy Rusi Halicko-Włodzimierskiej, tak. Czasy I Rzeczypospolitej, zaborów, przecież Wołyń znajdowała się, była gubernia wołyńska. У нас була певна пауза національного розвитку, досить довга. Зокрема, остання пауза – це 70 років під час перебування в Радянському Союзі. І коли в 90-х роках почалося національне відродження, то постала проблема традицій. Зараз ми, звичайно, намагаємося говорити про цінність тої старої аристократії, того самого князя Острозького. Адже князь Острозький насправді зробив набагато більше для української культури, ніж всі, я скажу так, козацькі гетьмани. Після смерті Василя Костянтина Острозького у 1608 році володіння успадкував його син Янош. З його дозволу обладнання Острозької друкарні було продано Києво-Печерській лаврі. Внаслідок цього Острог припинив бути видавничим центром, що негативно вплинуло на його статус у середку культури. Згодом за правління Анни Алоїзи Хоткевич, онуки Василя Костянтина, в Острозькій академії було заборонено викладання польської та латинської мов, що означало незведення навчального закладу до рівня початкової школи. Через 13 років у 1636 році на хвилі гонінь православного населення міста Острозьку академію та друкарню було закрито і розібрано на цеглу для будівництва єзуїтського колегіуму. У 1793 році, внаслідок другого поділу Речі Посполитої, Острог увійшов до складу царської Росії. В рамках Великої імперії місто почало втрачати свою культурну та історичну значимість. Был в Остроге. Здесь я ходил в развалины иезуитского монастыря. Сходил в двойное подземелье и видел там множество разбросанных скелетов. Квартировавшие в Остроге солдаты ходили в эти развалины и обдирали с мертвецов платье, отдавая его своим женам на одежду. Затем я посетил Капуцинский монастырь, который не дошел еще до таких развалин, как иезуитский. Монахи были удалены из него недавно. Костел оставался с деревянной утварью, образами и лавками, хотя служить в нем уже было некому. Из Капуцинского монастыря я отправился на гору.
где стояли развалины православной церкви Богоявления, а около нее башни, бывшие по ограде двора князей Острожских, и остаток их дома, занимаемый тогда каким-то присутственным местом. На церкви не было крыши, и самые стены во многих местах грозили падением, так что ходить между этими развалинами было небезопасно. На вершине башен живописно поросли случайно насеявшиеся деревья. Осмотревший острог, я отправился далее в путь и в тот же день ночью прибыл в Ровно. Микола Костомаров, 1844 рік. За 900 років свого існування Острог, як ніхто інший, відчув на собі непостійність історії. На початку ХХ століття високий рівень соціальної нестабільності призвів до фундаментальних змін на політичній карті світу. Перша російська революція, початок світової війни, жовтневий переворот. Усі ці події повністю змінили розподіл сил у Центрально-Східній Європі. Після зникнення імперій Острог упродовж ХХ століття почергово увійде до складу 4 різних держав. У 1920 році він стає прикордонним містом між Другою Річчю Посполитою та Радянською УРСР. В Острозі квартирувало дуже багато військових. Місто було прикордонним, і за часів Російської імперії тут проживали сім'ї офіцерів 126-го Рильського піхотного полку. Далі, за часів Польщі, тут жили військові польської армії, улани 19-го полку. А за радянських часів тут жили сім'ї офіцерів радянської армії. Włodzimierz Wołyński, Łuck, Ostróg, Dubno z pięknym zamkiem księcia ostrogskiego, Równe. Proszę panów, to są miasta wpisane, Krzemieniec, Białokrynica konkretnie. To są miasta wpisane bardzo mocno w historię, tradycję Wojska Polskiego. Bo w tych kresowych miastach stały duże jednostki Wojska Polskiego. Stały jednostki kawalerii, piechoty, artylerii, dywizjony artylerii konnej, bataliony Korpusu Obrony Pogranicza. W Ostrogu stacjonował sławny pułk 19 ułanów wołyńskich, pułk, który nosił imię Edmunda i Karola Różyckich, bohaterów z powstania 1831 roku i drugiego powstania w tym wieku, a więc powstania styczniowego 1863-64. Друга Річ Посполита проіснувала з 1918 по 1939 рік. З початком Другої світової війни, згідно пакту Молотова-Ріббентропа, східні території Польщі були приєднані до Радянського Союзу. Наступні 52 роки Острог входитиме до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це не є таємниця, навіть мої близькі вважали, що це є певного роду, прямо казали, що це зрада, що я їх якби зраджую, чи Польщу зраджую. No, ja tu маю інше ставлення, бо для мене, я би навіть сказав, що не існує цей кордон. Він практично є, але він для мене не існує. Для мене це є якби один в історичному ракурсі, то є одна територія, колись була Річ Посполита. І була Польща, була Литва, була Русь. І трошки, може, я в історії певної живу, але Острог має власне таку специфіку.
Відновлення Римо-католицької церкви в Україні супроводжувалось великою нестачею духовництва. Отець Вітольд Йосиф Ковалів, прибувши до України, одночасно проповідував у храмах Острога, Здолбунова і Клеваня. Вже 24 роки він є настоятелем костелу Успіння Пресвятої Діви Марії. Під його керівництвом було створено часопис «Волання з Волині», в якому висвітлюється минуле та сучасне життя Римо-католицької церкви на Волині, історія храмів, життєдіяльність святих та хроніка Острозької парафії 15-19 століть. Отець Вітольд, займаючись історією церкви, заслужив славу одного з найбільш обізнаних краєзнавців Острощини. Я з самого початку хотів жити в Україні і були спочатку там проблеми, бо це різні реєстрації і так далі. Цей так званий від на жительство теж то була проблема певна. Але з часом то було подолане і я теж вирішив прийняти українське громадянство. Тут треба було відмовитися від польського громадянства. Так що на даний момент я є громадянином лише одної держави, тобто України. Лісотундра где-то как-то. Ця вся територія, яка заросла, це все власне кладовище польське. Тут все ховали поляків до середини 70-х років ХХ століття, початку 80-х. Є світлини відкриття цього. Церемонія, це похоронна процесія, це все. Як ховали, як виступав мер міста, а потім вже стояли школярі в такій варті урочистій. Ну, за радянської влади це все було тут закрито. І отак от все занедбано. Занедбано. Історичність, вона дає можливість людям так чи інакше долучитись до цієї історії, тому що історія, по суті, це і розповідь, наратив, і тому вона допомагає молодому поколінню долучитись до писання цього тексту міста. Так? Кожен з нас таким чином відчуває, що він залишає після себе щось важливе, що після нього і перед ним хтось щось сказав. І, власне, ця долученість до колективного методу писання міста дає сенс і дає, власне, стимул як для окремої людини, так і взагалом для міста в цілому, для спільноти, для цілого населення. Як вибудовується взагалі наша українська ідентичність? Вона вибудовується на основі уявлення своєї приналежності до певної спільноти. І, скажімо, оця приналежність до певної спільноти, вона і витворюється через сукупність мікроспільнот, в тому числі й тих, які презентують
той чи інший регіон, чи те чи інше містечко. Від нас є щось більше, і ми нічого не можемо з цим зробити. І місто – це безпосередньо щось більше і щось завжди значніше, аніж ми. І ось ця така підвладність і неможливість налагодити місто на свій лад створює в людині відчуття і самотності, і депресивності, і, скажімо, інших таких екзистенційних станів, які навряд чи позначаються знаком плюс. Але з іншого боку, по суті, ідентичність – це і пошук себе, пошук свого «я», і цей пошук може відбуватися в різноманітних вимірах. Наприклад, якщо говорити про студентів, я думаю, це найцікавіше, саме студенти формують ідентичність Острога своєю безпосередністю, відкритістю, інноваційністю, креативністю і так далі. Тобто ми бачимо, що з одного боку, наче студенти ще не сформовані ідентичнісно, так, відкриті до певних змістів, до певних картин, спогадів, асоціацій, різноманітних, скажімо, історій. А вони так чи інакше вже пишуть місто, не усвідомлюючи того. Ми з вами знаходимося в кімнаті пам'яті. Це експозиція, яка присвячена всім попереднім господарям цих приміщень, в яких зараз знаходиться Острозька академія. Побудували найстарішу частину наших приміщень монахи-капуцини, які отримали дозвіл на будівництво монастиря за міськими валами. Відповідно, монастир розташовувався за містом, і певний період часу це були приміщення келії монастиря капуцинів. Але потім змінювалися влади, змінювалося призначення приміщень. В 19 столітті в часи царської Росії тут була школа для дівчат імені графа Блудова, такий собі інститут благородних дівиць. Дівчатка тут навчалися з усього регіону, а викладачі навіть з Петербурга приїжджали, щоб їх навчати. І по закінченню цієї школи вони ставали гувернантками, домашніми вчительками. Після повернення польської влади, після Першої світової війни, тут було не дуже довгий час таке вчительська семінарія, початкові класи, а потім дуже довгий час, уже після Другої світової війни, ці приміщення виконували функції школи-інтернату. Тут була та сама 4-та школа, в якій я вчилась, і її розформовували для того, щоб була в цих приміщеннях функціонувала Острозька академія, тим більше, що школа займала фактично головний корпус тільки університету, Старомонастирський не використовувався. І приміщення були такі, досить занедбані, їх треба було віддавати академії, дійсно, щоб вона їх могла відновлювати, і щоб тут могли вчитися студенти. Але реагувалося дуже гостро, тому що школу розформовували, всі думали, що ж це таке, що це за академія, тим більше, що про академію фактично не говорили. Говорили про Острозький колегіум, вищий колегіум. Так називався заклад, який був заснований, відновлений в 94-му році указом президента. Отримання Україною незалежності супроводжувалося великим підйомом національної свідомості та зацікавленістю населення історією свого краю. Проте ініціативи з відновлення важливих для регіонів історичних пам'яток наштовхувалися на неможливість фінансування та нерозуміння з боку пострадянської владної верхівки. Острог поряд із іншими невеликими містечками продовжував перебувати у стані стагнації. У кінці минулого століття Острог – це була майже пустка. Острог – це була школа для недорозвинутих дітей, глухонема, психлікарня. І в Острог сюди лякали просто жінки чоловіків, що там лікуватися, батьки чи вчителі лякали учнів, будете погано вчитися. І оте все, що було, воно практично було на грані замирання. Я пам'ятаю, Вітренко, такий Юрій Миколайович, знаменитої Вітренко Наталі чоловік, то він просто спиною на губах кричав, що я не дозволю робити профанацію вищого образування, робити в Острозі якийсь заклад, у вас нічого там немає, і я ляжу тут, а я не дозволю це робити. Це людина, яка працювала тоді за відділом. Пізніше він працював начальником управління, приїжджав сюди до нас і я кажу, бачу, що ви багато зробили, але все-таки вважаю, що такі заклади повинні бути в Києві, а не десь там на окраїнах. Дуже ставили під сумнів, що ми є правонаступники тієї Острозької академії, адже розрив між ними було 400 років десь приблизно.
Але і в цьому була помилка тих, хто сумнівався. Чому? Тому що якщо б ми просто відрожились, як університет Острозька академія, просто взяли собі назву і не перейняли тих традицій, не вивчили ту історію, не відродили праці і інтелектуальний потенціал того часу острозьких книжників, ми б не виконали свою функцію як правонаступника. Ми тепер говоримо про Мелетія Смотрицького, ми тепер говоримо про Копистенського, ми говоримо про Римшу, ми говоримо про багатьох інших книжників, які написали свої твори унікальні. Ми Яна Лятоша відродили, Маршуе, видатного єврейського вченого, який в той час писав, тут тлумачник був Талмуду і так далі. Я думаю, якщо б не Острозька академія, цю унікальну культуру, цей унікальний пласт просто вже було б не відродити. У евреев была традиция давать расшифровку тем местам, в которых они живут. Так вот, например, Острог называли Остро, и ему давали расшифровку Ос Тойре, что переводится «буква Торы». Ибо это был центр еврейской учености, здесь были знаменитые раввины, здесь были ешивы. И здесь книги писались еврейские, религиозные. Трудно, наверное, сегодня себе представить, что до войны 65% населения здесь были евреи. Что в 17-18 веке это была крупнейшая община Волыни. Что здесь это был центр еврейской учености. С правильным подходом, то этот центр может быть ведущим, ибо он находится в очень-очень аутентичном месте. А після війни тут зробили базу, де зберігали продукти, база з міштор. Але справедливості раді треба додати, вона існувала тут до 39-го року, як синагога, як культова споруда, куди ходила єврейська громада молитись. В 39-му році всі синагоги були закриті. Тобто, боролись ми. Я думаю, не тільки синагоги, мабуть, і церкви були закриті, і костели. Боротьба була за атеїзм суцільний. І вони її закрили, вона не існувала як синагога. Таким чином. Ось база, вона якби непогано, що база, але з точки зору архітектурна споруда, вона особливо зовні. Тут всередині все зробили 3 поверхи, ці всі бачите, сваї. Це вже були, тут були там всякі коробки, сапоги італіянські, колбаса московська, ікра баклажанна заморська. Ось. І це все продовжилося до кінця 80-х років ХХ століття. Будували нове приміщення для цієї бази, а вже при Горбачові пізньому трошки занавес упав, і тут почали приїжджати сюди різні люди, і євреї із різних країн, і цікавитися, тому що тут в Острозі, власне, цей самий Маршуе був похований. А це величина в єврейському світі, це дуже велика людина. Острог був таким містом, різні були моменти історії, але в цілому, оскільки тут більшість єврейського населення було до початку війни, то якось проживали і знаходили потрібні речі в українців, в поляків, в євреїв, знаходили між собою якісь стосунки. Я був вражений кількома проєктами в Польщі, де за бюджетні кошти і за кошти Європейського Союзу були відновлені і синагоги, і кладовища, і громадські будівлі. При тому всьому, в тих містах, де громад вже не існує в природі і нема кому у них піклуватися. Вони вирішили, що ця спадщина є невід'ємною складовою польської культурної спадщини. Тобто, якщо забути про історію євреїв, Острога або там Польщі, то цей пазл не зложиться і ніколи ніхто не знає, чого було так саме, а не по-іншому. Треба було щось там придумувати, якісь події. There's no one story. It's not natural that one believes that there's one story. So there are many stories, there are multiple identities. So each of us carry a lot of baggages, identities, and we belong to different groups. And I think it's very important to understand the past like you're doing here, the 16th, 17th century. So many groups lived here. And in Ukraine, whole territory, so many groups came and passed and lived here. It's important to understand the history and understand how naturally all the multiculturalism, interculturalism existed. These groups interacted. And also to teach to new generations that we cannot survive on one history, one story. So we have, even like in small communities, we look at one thing and then we can interpret all differently, from a little kid to elderly. So it's important that we acknowledge all these stories
and then believe in the coexistence of these stories, and and everyone's voice is heard. Come to the tzaddik. You know what is tzaddik? Is rabbi. Like not is a normal rabbi. Is a rabbi like a good man. Very, very good. Is big man. In the heart, in the mind. So if you come in to here, so your God more help you. You feel good. Yeah. За кілька акцій практично єврейська громада перестала існувати. Та, яка тут існувала з початку 14 століття, її не стало. Тут ми бачимо насип символічний і пам'ятники, які були встановлені в різний період, вони змінювались. Саме цікаве, що можна фокус на табличку на граніті, це напис радянського періоду. Там побачите, що тут немає жодного слова про те, хто тут загинув і причину загибелі. Я не рахую, що та громада, яка була в 1939 році позбавлена своєї релігійної спадщини, стала зразу в 41-му році радянською. Ще не встигли, мабуть, вони, знаходячись під патронатом уряду Польщі, стати радянськими. Ну, разом з тим вони тут не стали. Не стало столітньої історії, традиції, дітей, старих, жінок одночасно. 4 серпня 41-го року. Ну, коли рано ми встали, ми бачимо, що групи людей, значить, йдуть на нове місто в супроводі німців і українських поліцаїв із собаками. Звісно, нікому не прийшло в голову, що їх можуть вести на розстріл. А сталося так, що в цей же день, в 3 години дня, помирає дід. І от мене посилають старший, що піди, а там недалеко від цього розстрілу жила така наша приятелька старенька, піди до баби, щоб прийшла діда одівати. То от коли я вже стала дорослою, то я вже тоді зрозуміла, який це був нерозумний крок. Ці німці могли мене там прихватити запросто. Було при Польщі багато єврейських магазинів. І от тут, де ресторан «Острог», був такий магазин, значить, мав його єврей, він мав, ну, як би зараз сказати, залізоскобяний магазин. Ну, коротше, напильники, замки, там все, що треба, сокири, що треба в сільському господарстві. Перед цим розстрілом відкриваються двері, заходить цей єврей, ще не було гета, і приносить такий чемодан, як половина цього дивана. І каже, що от він був знайомий з нашою родиною.
і каже, що колись до мами, ваш брат виручив мене від призиву в армію в 14-му році в війну. То може, сам, я не знаю, яка судьба нас жде, то я, каже, приніс цього чемодана, а як буду живий, то дасте. А як не буду, то будете користуватися. Ну, він поставив той чемодан, але виховання було таке, що ніхто навіть не відкрив, не подивився, що там. Ну, як їх вже розстріляли, було ясно, що ніхто не залишився. Мама його відкриває, там, значить, дратва, ці напильники і все. І зверху лежав дуже гарний отрез синього такого габардіна на костюм мужицький. І на цьому шерсті на цій була така записка, що якщо загинув, цей костюм, цей ткань віддайте для Василя, тобто маминого брата. То історія цієї ткані така, що коли його син Микола кінчав Ленінградську воєнну військову академію, то от з цієї ткані йому пошили вихідний костюм. Колись тут був дуже цікавий будинок. Взагалі, архітектура Острога 19 століття мала таке своє обличчя. Такий був, як на мене, такий мікро-Львів, такий маленький Львів. Своє обличчя місто почало втрачати всередині ХХ століття, 70-80-ті роки ХХ століття. Тут почали будувати ось ці коробки незрозумілі, тобто райкомпартії, пошта і таке інше. А було раніше трошки не так, було краще. Я цю красу ще пам'ятаю. Ці пейзажі, вони безумовно псують загальне враження, естетику міста, псують безпосередньо його ауру. І дуже складно їх позбутися сьогодні, хоча можна обіграти, переосмислити. Завдання взагалі совдепівських багатоповерхівок, взагалі з радянської архітектури, зуніфікувати місто, взагалі зуніфікувати ландшафт. Тобто, коли ми спочатку говорили про ідентичність, про голос міста, то тут, по суті, маємо ситуацію німого міста, так? Або міста, яке нічим не відрізняється в, там, скажімо, в Киргизстані, в Росії, в Україні, якщо беремо пострадянський простір, ці елементи присутні всюди. Завдання радянської архітектури, радянської взагалі культури створити ось цього маркузівську одновимірну людину. І ця одновимірність безпосередньо пов'язана з містом. У ньому немає багатофункціональності, у ньому немає перспектив. Власне, ця тоталітарна архітектура, в ній, звісно, є свій пафос, свої цікаві там міфологеми, ідеї, але вони взагалі з точки зору майбутнього, з точки зору перспективи, скажімо, сучасної, вони не мають ніякого потенціалу. На місці цього стадіону, десь так століття з 18-го, а може з кінця 17-го, був центр католицький. В Острозі було багато поляків, католиків. І тут був цвинтар. Він тут проіснував до кінця 60-х років ХХ століття. 69-70 рік. І з ним сталося те, що сталося із цвинтаром єврейським. Там де окрема розмова, сумна історія. Не було в Острозі, де грати в футбол місцевим.
І влада вирішила центр старий, закинутий, недоглянутий. На ньому вже нікого не ховали. Був ще новий цвинтар католицький. Там вже ховали людей, які помирали. І вирішили тут зробити неправильно. Цвинтар зруйнувати, а збудувати от полянку. Ця будівля пустувала і руйнувалася природньо. І люди з цієї вулиці Нижньої, вони подумали, що це на них все впаде. І вони написали лист губернатору Волині, в Житомир, щоб він дозволив його зруйнувати. І губернатор дозволив. Не зрозуміло, чому. Може, він не доспав чи перепив. Невідомо. Причина, підписав. А от інтелігенція місцева, вони люди з вищого світу, священники, вчителі, лікарі, інженери, вони вирішили, що це невірно, і от навіть написали лист царю в Санкт-Петербург. Якраз так підгадали, було 300 років з дня смерті князя Василя Константина Острозького в 6-му році. В общем, цар перенікся він. І гроші дала трохи держава, зібрали гроші трохи народні. І почалася реставрація цього замку. Трохи завадила Перша світова війна, але 24 серпня 1916 року двері музею, зараз тут музей, краєзнавчий, раніше він називався Історичний музей імені князів Острозьких. От двері музею відкрилися і до сьогоднішнього дня не закриваються. При всіх війнах і катаклізмах цей музей працював. Історію намагалися вивчити десь в наших столицях. А от в таких маленьких провінційних центрах мало кого цікавило, хто тут жив, хто працював. Ну і щоб звільнити людей і душі людські, і їхню свідомість від цього ярма забуття, Микола Володимирович вирішив створити такий центр або комітет по відродженню Острога, який він і очолив сам. Більше року взагалі не було міського голови, був заступник. До речі, я тільки прийшов в міську раду, цей заступник кинув ключі на стіл, закричав «Ура!» і вилетів з того кабінету, я його більше там не бачив. Місто замерзало взимку, місто знемагало від спраги в літній період, і треба було ці питання вирішувати. І я, якась з головою, окунувся в ці питання, і був би, напевно, в них і так затягнуло б мене це питання, лише якби не Петро Зотович Андрухов. Петро Зотович Андрухов, видатний волинський краєзнавець, ветеран Великої Вітчизняної війни, працював вчителем історії в Острозькій середній школі № 1. Він був одним із засновників Острозького осередку Українського історичного товариства та керівником наукового центру вивчення спадщини Острозької академії. Саме Петро Андрухов переконав свого колишнього учня, мера міста Миколу Грищука, у важливості відродження Острога як одного із найбільш історично значимих міст Волині. Разом вони запустили процес, який вже через кілька років кардинально змінить статус їхнього рідного міста. Коли я вчилася і була мала, то його запрошували в школу розповідати легенди. І це була така цікава подія. Андрухов прийде в школу розповідати легенди. Всі сиділи з такими величезними очима і слухали. А він сам справді був просто, він дуже любив це місто, і це його ідея якраз відновити академію. Коли Микола Володимирович почав піднімати питання про відродження Острозької академії ще от в кінці 80-х років, на початку 90-х, він зрозумів, що
це питання піднімати ще зарано, тому що про Острог ніхто не знає. І Острог втратив свій імідж як великого історичного і культурного центру. І треба повернути Острогу оцей імідж історичного міста України. Треба відзначити, що і краєзнавці місцеві, і музейники, вони якраз допомагали у відродженні академії, тому що перші якісь такі поїздки до міністерств, наприклад, якась допомога в отриманні якихось там історичних довідок. Ви ж не забувайте, що приїхав Микола Павлович Ковальський, який теж підтримав цю ідею, покинув посаду в квартиру в Дніпропетровську і повернувся в свій рідний Острог для того, щоб з нуля починати якусь таку нову історію Острозької академії. Це, напевно, були одні з перших днів міста в Україні. І з того часу ми постійно проводили. І там Микола Павлович Ковальський виступив із побажаннями, що відповідно, раз ми беремося за відродження Острога, то ми в першу чергу повинні відродити Острозьку академію. В Острозі було створено культурне товариство, яке отримало назву «Спадщина», і яке очолив Петро Зотович Андрухов. Спадщина була створена 5 липня 1990 року, відбулися перші установчі збори. І головною метою цього товариства було відродження зацікавленості історією Острога, нашого краю і всієї України. Це товариство зробило дуже багато при підтримці, звичайно, міської ради Острога. За ініціативи, власне, професора Ковальського ми відбудували і капличку, і дзвіницю. А, наприклад, пан Петро Андрухов був ініціатором, щоб в нашому костелі була меморіальна дошка присвячена таблиця Яну Павлу Воронічу. Цей геніус лоції міста Острога то не є щось, що там триває кілька років. То вже триває кілька століть. І це творилося і за часів князів острозьких, Konstantyna Wesela Ostrożskiego, i za czasów Iwana Fedorowa, jak drukował tu Ostrożską Biblię, i w późniejszych czasach też, co jest tu Nacionalny Uniwersytet Ostrożska Akademia, to nie jest coś wypadkowe. A ja можу вам зрадити таку таємницю маленьку, що пам'ятаю, як була ідея відновлення Острозької академії, то між іншим такі зустрічі неофіційні відбувалися в цьому будинку на вулиці Кардашевича, де я мешкав, власне, з професором Ковальським, з паном Андруховим, з паном Грищуком. І ми собі так розмовляли, дискутували, там різні історичні справи, там, може, потрошку коньяку собі випили. І так собі мріяли, добре було б відновити цю Острозьку академію. І це, власне, щастя, що такі люди, як професор Ковальський чи пан Грищук, цю мрію здійснили. З часом знайшли пана Ігора Пасічника і була відновлена Острозька академія. У 1994 році з ініціативи Острозької міської ради та при підтримці віце-прем'єра Миколи Жилинського і президента Леоніда Кравчука було утворено Острозький вищий колегіум. Незважаючи на те, що статус навчального закладу був не до кінця визначеним, 7 грудня 1994 року тут починають навчання 100 перших студентів. За 20 років з моменту відродження Острозька академія проходить шлях від провінційного вишу до Національного університету з найвищим можливим статусом – самоврядного дослідницького навчального закладу, а численні аналітичні агенції незмінно включають її у топ республіканських рейтингів. Ще на початку існування відродженої академії було створено Острозьке академічне братство. Воно об'єднало видатних людей, які зробили вагомий особистий внесок у розбудову і розвиток Острозької академії. Одним із перших його членів був В'ячеслав Брюховецький, який підтримав починання товариства «Спадщина». Саме за його сприяння Острозький виш початково існував як філія Києво-Могилянської академії. Проте утворення абсолютно нового навчального закладу вимагало великої організаційної роботи та нарощування матеріально-технічної бази.
Одним із перших до цієї роботи підключився Роман Василишин, який згодом стане незмінним протектором Острозької академії. На кошти Любомира Бонюка та Миколи Степурка вдалося відновити аварійні приміщення архітектурного ансамблю монастиря капуцинів та створити нормальні умови для навчальної діяльності. Євген Марчук передав на баланс академії приміщення розформованих військових частин, що дозволило забезпечити житлом значно більшу кількість студентів. Велику роботу у сфері популяризації Острозької академії провела Лариса Івшина, редактор всеукраїнської газети «День». Віталій Гайдук, Микола Сорока, Ераст Гуцуляк – усі ці люди усвідомлювали значимість відродження першого вищого навчального закладу Східної Європи у встановленні національної свідомості українця. Їх діяльність також отримала підтримку серед представників української діаспори зі Сполучених Штатів та Канади. За фінансової підтримки північноамериканських меценатів українського походження у 2007 році було збудовано приміщення університетської бібліотеки. Того ж року розпочато будівництво нового корпусу, який дасть змогу збільшити кількість студентів до 5000. Високі позиції в рейтингах та значна історична спадщина Острога відзначаються сучасними студентами не менше, ніж відсутність корупції. Сукупність цих факторів найбільше мотивує студентів зі всієї України їхати до маленького провінційного містечка у Рівненській області. Це була руїна, де не було жодного стільця, жодного стола, жодної книжки. Я вже не говорю про кандидата наук, тут не було викладача. І перше, коли я прийшов от сюди на ці руїни, я дав собі слово, що в цій академії не будуть брати хабарі за вступ і за семестрові іспити. Але мотивацію треба вивчити. Просто діти з села, діти з маленьких містечок, вони хочуть потрапити в велике місто, в Київ. Тому що вони там бачать перспективи для трудовлаштування. І вони вступають в ці університети не тому, що це хороші університети, а вони вступають тому, що це Київ. Якщо взяти всі 400 університетів, думаю, 25% їх сконцентровані в місті Києві. Це абсолютно несправедливо. І створюється уява, що місто Київ і їх університети дають колосальні знання. Це абсолютно неправильно і неправда. Знаєте, Острозька академія, вона, як на мене, більш виразна як заклад, тому що вона існує, по-перше, мені здається, що завдяки академії існує Острог як місто. Тому що якби тут не було студентства і всього, був би якийсь районний, я не знаю, там центр, непоганий, але тут завдяки існуванню академії і от стільки молоді, тут якесь життя відбувається, таке дуже класне. Київський художник Юрій Нікітін, частий гість Острога, у 2014 році придбав будинок на Старовинному валу, де в 11-13 століттях була давньоруська оборонна фортеця. Упродовж 600 років на цьому місці, неподалік Острога, будувались та руйнувались монастирі різних християнських конфесій. Останнє, що було збудовано на валу та існує досі – хатина, яка датується кінцем 19 століття. В колись звичайній сільській домівці тепер знаходиться майстерня відомого художника. Я не знаю, чи добре острожани усвідомлюють, який Господь Бог дав їм історичний спадок. Це не тільки замок, не тільки Богоявленська церква, не тільки Межиріччя,
І це не тільки синагога, яка, на превеликий жаль, руйнується на очах, і ні в кого не вистачає якоїсь сили волі для того, щоб підняти це питання настільки, щоб її відродити. Адже це унікальна пам'ятка архітектури. Про Острозьку Слав'яно-Греко-Латинську академію пишуть, тому що це була перша вища школа в Україні. А ось Острозька мечеть не була першою мечеттю в Україні. І Острозька єшива, і Острозька синагога не були першими синагогами в Україні. Якби було доведено, що перший єврей прибув і поселився саме в Острозі, і був похований там в 1520-1320 році, про це писали всі книги, і всі телепередачі велися. От ви багато пам'ятаєте з того, що було років 10-20 тому? Небагато, правда? От взагалі-то встановлено, що людська пам'ять може зберігати певні факти, усна мається на увазі пам'ять, зберігати певні факти, не більше 100-150 років. Пам'ять людська вибіркова, і вона вибирає те, що найбільше запам'ятовується. А людська пам'ять може запам'ятати кілька речей. Що вона може запам'ятати? Слово «острог» означає укріплення, твердиня, фортеця. Князі Острозькі – це найвизначніший княжий рід, прямі нащадки Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха і Данила Галицького. Острозька академія – це наша перша вища школа, а Острозька Біблія, яку, до речі, в замку, як і в музеї книги, можна побачити всім оригіналі, перше повне друковане видання книг Старого і Нового Заповіту слов'янською мовою. Коли я іноді прогортаю праці, припустимо, київських науковців, от написані про князів Острозьких або інших, то я дивуюся з того, що от у наших столичних науковців в них є така установка. Вони переконані в тому, що якщо якась подія відбувається десь за межами Києва, Львова, Харкова і будь-якого великого міста України, то ця подія, вона не має значення такого на всю країну. Це подія регіональна. І в працях цих науковців зустрічається така теза, що Острозька Слав'яно-Греко-Латинська академія, яка була заснована князем Острозьким, що це була просто регіональна школа, яка мала значення тільки для нашого регіону. Давайте говорити так, що Острог – це невелике містечко. 15 тисяч населення. Для того, щоб зробити міф потужним, сильним, звичайно, треба мати ресурс. Треба мати медійний ресурс, треба мати, вкладати в цей медійний ресурс чимало коштів і так далі. Я, чесно кажучи, не знаю, чи нам вдасться цей міф настільки сильно розкрутити. Хоча, безперечно, Острозькі відіграли надзвичайно велику роль в історії України і особливо української культури. Будується він майже виключно за рахунок пожертв. І от оце ми маємо такий спеціальний фонд, і з того спеціального фонду ми потрошки залучаємо кошти. І нам ніхто не вірить, що ми таку велику махину в Україні зараз, а все-таки піднімаємо невеликими кроками і піднімаємо постійно.
Що це буде? Це не просто гуманітарний корпус, це буде прикраса не просто міста Острога, це буде прикраса нашої держави, тому що це буде наступне архітектурне чудо. І я впевнений, що сюди будуть приїздити туристи дивитися спочатку наш корпус, і тоді будуть згадувати, що тут ще є замок князя Острозького. І це буде конкуренція між замком князя Острозького і нашим корпусом. В Острозі багато чого змінилося. Як на мене, не в кращу сторону. Я маю на увазі вигляд вулиць, ну і назв вулиць. Але чи не найприкріше для мене, що змінилася вулиця, яку ми зараз бачимо. Ось з 20-х років ХХ століття невеличкий кусочок цієї вулиці називався Алея Міцкевича. З середини 70-х років ХХ століття почалися зміни в центральній вулиці міста Острога. Було знесено багато старих будинків, які ще можна було відреставрувати. Ну, не всі, але частину більшу можна було відреставрувати. А тут вирішили зробити дорогу в дві полоси. І алейку знищили. Знищили цей ліс, цей кусок природи. 90% острожан просто ридали від того всього, що творилося, але ніхто нічого не міг пробити. Партія сказала «надо», комсомол відповіли «єсть». Ну і таким чином, на жаль. Цих голосів, безумовно, я чув не так багато. Кожен з нас їх чув не так багато, але вони, як і кожні голоси поколінь, володіють певною ностальгією. Це ностальгія людей, які знали місто своєї юності, свого дитинства, які зробили багато для міста, які знали людей, яких вже немає в місті, і це безпосередньо створює якусь особливу щемку ситуацію, яка вирізняє Острог серед інших міст. Тобто в Острозі існує певне ехо минулого. Ось би, як я охарактеризував Острог з точки зору цих людей, і особлива ностальгія людей за минулим. Анатолій Хеленюк – старший науковий співробітник музею книги та друкарства. Закінчивши Рівненський інститут культури, повернувся до рідного міста, де вже упродовж багатьох років знайомить людей із історією одного з найстаріших міст України. Краю, в якому 400 років тому групою учених із усього православного світу було створено першу друковану слов'яномовну Біблію. Різниця між Острозькою а іншими бібліями є та, що всі біблії того часу, чи то навіть протестантські біблії, це є переклад одного якогось тексту. А Острозька Біблія – це не є переклад одного тексту. Вони взяли, і так як написано там дійсно в вступі, вони позбирали масу різних текстів, і на підставі того вони зробили фактично один науковий текст. Вони звели всі тексти до одного. Це є праця, яку ніхто в тих часах взагалі не робив. Ви пам'ятаєте, що Острозька Біблія вийшла 1581 року. Це фактично до того часу ми не мали взагалі ніякої повної Біблії. Тому Острозька Біблія є важна, бо після того всі інші Біблії, зроблені зі слов'янського тексту, є похідні з Острозької. Острог був невеликим укріпленням і важливим культурним центром країни, забутим Богом районним центром і прикордонним форпостом. У ньому друкували книги, які впливали на імперії, та розбирали монументальні споруди на будівельний матеріал. Але ще з давніх часів тут жили, працювали і виховувалися особливі люди. Люди, які впливали на сучасників. Люди, які писали історію. Євреї, поляки, татари. Усі вони були різними, але частиною одного –
старовинного міста, яке відчуло на собі непостійність історії. От дивіться, я родилася при Польщі, почала вчитися при Польщі. Була в 39-41 рік радянська влада, окупація, знову радянська влада, Україна. От хто я? Я, наприклад, всім кажу, що я ніякого патріотизму не маю, ні українського, ні польського, ніякого. Я патріотка Острога.